38-ма позачергова сесія міської ради, яка відбулася ранком п'ятниці, пройшла за участю бердичівлян, котрі у четвер влаштували мітинг під стінами мерії, долучившись у такий спосіб до всеукраїнського страйку проти політики згортання основних прав і свобод в Україні. Резолюцію мітингу активісти публічно вручили секретарю міської ради Василю Толочку та першому заступнику міського голови Івану Демусю. Її зміст посадовці озвучили і на позачерговій сесії. Ми, бердичевляни та жителі Бердичівського району, засуджуємо політику поки що діючої влади щодо згортання основних прав і свобод в Україні. Ми виражаємо солідарність з мільйонами українців, які виступають по всій країні за їх відновлення. Ми проти застосування зброї, проти учасників мирного протесту. Ми проти використання незаконних міліцейських формувань у боротьбі з власним народом. Ми проти новітньої практики роботи судів, які роблять мирних активістів політв'язнями. Ми вимагаємо депутатів Бердичівської та районної ради негайного звернення до Верховної Ради з вимогами якнайшвидшого мирного регулювання конфлікту, скасування законів, що обмежують права громадян та повернення країни до конституційного поля. Ми просимо депутатів місцевих рад, членів фракції партії регіонів вийти з цієї організації як такої, що покриває безчинство і незаконні дії в Україні. В випадку невиконання наших вимог залишаємо за собою право на подальші протести всіма законними в Європі способами. Отриману резолюцію було вивчено і розглянуто на постійних депутатських комісіях, зазначив міський голова, запропонувавши внести до порядку денного питання про суспільно-політичну ситуацію в країні і розглянути його першим, після чого депутатам міськради було запропоновано висловити свою думку з даного приводу. Я знаю так же, як і ви, то, що значительна частина людей знаходиться там порядочні, які дійсно ставлять свої національні гордості, борються проти тех несправедливостей, которые, к сожалению, существуют в нашем государстве. Но я сейчас вам приведу слова человека, который не является сторонником нынешней власти, но который постоянно там находится и который говорит правду о том, что собой представляет этот Майдан. Приезжайте на Майдан, поживите недельку, и вы поймете, что Майдана нет, народа нет. Есть бандиты-трезубовцы на 5-м этаже. Так, шановні друзі, шановні депутати, я просив би не цитувати, можливо, не зовсім урівноважене, неспокійне людей. Якщо це ваша думка, ні, я вас прошу дисципліни. Якщо це ваша особиста думка, то ви її скажіть, що це ваша особиста думка. А цитувати когось, ми вже доцитувалися не один рік. Наступив той час, що кожен повинен відповідати за свої слова, за свої думки і за свої поступки. Якщо у вас, шановні депутати, якщо у вас нема більше нічого сказати, крім цитат Кужель, вискажіть, будь ласка, свою думку. Тоді ми вас послухаємо. Моя думка заключається в тому, що правду о Майдані можна знати ми не однобоко, а можна знати всю правду об этом. І поэтому я... Ви там були? Не було. Стурбовані суспільно-політичною ситуацією в Україні висловив у своєму виступі голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Голосування за зміни та прийняття ряду законів, яке відбулося в Верховній Раді України 16 січня цього року, сколихнуло суспільство. Більшість цих законів сприйняті неоднозначно як за змістом, так і за процедурою їх прийняття. Крім того, передумовою подальшої ескалації конфліктів, які вже 2 місяці триває у столиці України та інших містах нашої країни, стали неготовність і небажання сідати за стіл переговорів, прийняти зважені рішення, котрі сприятимуть стабілізації у нашому суспільстві. Ми вкрай стурбовані перебігом суспільно-політичної ситуації, яка склалася в країні, і категорично засуджуємо будь-які насильницькі дії, які нині відбуваються в Києві і тягнуть за собою кровопролиття і загибель мирних людей. Наголошуємо, що відповідно статті 3 Конституції України людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначається в Україні найвищою соціальною цінністю. Саме тому ми закликаємо всіх учасників протистояння зупинити застосування сили
утриматися від радикальних дій, закликаємо українське суспільство, владу і опозицію до діалогу та спільного пошуку виходу з кризи. Пам'ятаємо, ми є частиною єдиного народу, єдиної країни. Не можна допустити, щоб політичне протистояння стало причиною для порушення цілісності нашої держави і призвело до подальшої загибелі людей. Звертаємося до діючої влади з вимогою і закликом забезпечити конституційні права і свободи громадян, не застосовувати силу щодо мирних зібрань, взяти до уваги вимоги протестувальників. Звертаємося до Верховної Ради України у найкоротший термін розглянути питання, яке ставить перед нею український народ щодо недопущення звуження конституційних прав і свобод, у тому числі шляхом відміни або зміни законів, прийнятих 16 січня. Олексій Бобережний, голова міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», також взяв слово. Він закликав бердичівських депутатів направити звернення до президента, у якому вимагати відставки уряду та дострокових виборів. Ми зараз бачимо, що та влада, яка є, вона дуже часто провокує на силовий варіант. І в народу не залишається іншого варіанту, як безпосередньо брати участь у владі. Безпосередньою своєю присутністю, так як сьогодні на міській раді. Я закликаю хоча б одного депутата, в якого є совість, в якого є власна думка, зініціювати, так як ви на те маєте право, звернення до президента України від Бердичівської громади такого змісту. Звернення до президента України у зв'язку з політичною ситуацією в державі та загострення конфліктів у суспільстві, згортання євроінтеграційних процесів, переслідування громадських активістів, вимагаємо направити звернення до президента України з вимогами. Відправити у відставку уряд прем'єр-міністра України Азарова, скасування усіх скандальних законів, які обмежують права українців, повна амністія усіх учасників революційного протистояння. І третій пункт – негайні дострокові вибори президента та парламенту. Міський голова вкотре наголосив, що міська рада не залишила без уваги резолюцію, отриману від бердичівських мітингувальників, і що її вивчили депутати усіх фракцій. А звертаючись до Олексія Побережного, Василь Мазур сказав наступне. У вас була вчора можливість підготувати іншу резолюцію, про яку ви сьогодні говорите. Тому ви могли це зробити вчора, і ми мали можливість, комісія, пропрацювати ту пропозицію, яку ви сьогодні озвучили. На основі прийнятої резолюції був підготовлений проєкт рішення Бердичівської міської ради про суспільну політичну ситуацію в Україні. Зачитав його присутнім Василь Толочко. Враховуючи напружену суспільну політичну ситуацію, яка склалася в країні, виражаючи волю жителів міста Бердичева, розглянувши резолюцію мітингу бердичівлян від 23.01.2014 року та звернення до Батьківщини, акцентуючи увагу на тому, що саме народні депутати від імені народу уповноважені і зобов'язані законодавчо врегулювати кризову ситуацію, яка склалася в країні в межах конституційного правового поля, керуючи статтею 25-26 Закону України про місцеве самоврядування України, Бердичівська міська рада звертається до вас з терміновою необхідністю розгляду на позачерговій сесії Верховної Ради України питання мирного врегулювання конфліктної ситуації, яка склалася в Україні, та посилення відповідальності посадових осіб за прийняття рішень, а також переглянути положення законів, прийнятих 16 січня 2014 року, які не відповідають Конституції України та європейським стандартам. Застосування силових методів розв'язання конфлікту з будь-якої сторони є недопустимим. Вважаємо, що тільки мирний демократичний процес повинен бути основою вирішення даної проблеми. Збереження громадського миру та спокою, цілісності нашої держави, забезпечення конституційного ладу є святим обов'язком кожного громадянина нашої держави. Від імені депутатів міської ради та територіальної громади, міський голова Василь Костянтинович Мазур. Будь ласка, вдумайтеся в проєкт резолюції, яку ми приймаємо. До нас було звернення, ми його розглянули, ми прийняли рішення в рамках чинного законодавства. Ми маємо право, шановні депутати і шановні присутні, ми маємо приймати тільки ті рішення,
в рамках того законодавства, яке передбачене в той спосіб, яке дозволяється робити для органу місцевого самоврядування. Ми не орган центральної влади, і тому саме ми звертаємося до тих органів, які це повинні зробити, врегулювати ситуацію. Тому що та ситуація, яка сьогодні склалася, турбує всіх. Це, якщо це, як кажете, мою позицію, то це велике горе, велика біда для кожної сім'ї, для кожного громадянина міста і для всієї України. Я ще раз хочу підкреслити, миролюбивого народу України. Тому тільки мирний шлях розв'язання цих питань може призвести до збереження спокою України, її розвитку і її цілісності. Також Василь Мазур нагадав, що міська рада відповідає за спокій, можливість волевиявлення та суспільно-політичну ситуацію лише у місті. І поки що інформації про обмеження у Бердичеві прав та свобод до нього не надходило. На прохання бердичівлян Василь Толочко повторно зачитав і текст резолюції, і проєкту рішення, щоб люди могли їх співставити. Також копії обох озвучених текстів роздали усім бажаючим на руки. Потім депутати міськради розглянули основні питання порядку денного, серед них затвердження бюджету міста і кількох програм. А після закінчення сесії міський голова вийшов у коридор, щоб особисто поспілкуватися з активістами. Люди влаштували дискусію з приводу прийнятого рішення, на що Василю Мазуру довелося ще раз повторити сказане ним у сесійній залі. Візьміть кожний, прийдіть з сім'ю, з жінкою, з тестем, з учителем своїм, почитайте, що ми прийняли. Якщо хоч трошки є здоровий глузд, почитайте. Візьміть одне, візьміть інше. Тому ситуація слідуюча. Я просто ще раз говорю, я ніколи не ховався і не збираюся ні за кого ховатися. І рішення ми маємо право приймати в межах своїх повноважень, які є в міської ради. Ми не законодавчий орган. Через то ми звернулися до Верховної Ради. Саме вона має право внести зміни в ті законодавчі документи. І якщо там ті положення не відповідають Конституції, не відповідають європейським нормам, відмінити ті положення тих законодавчих документів. Доки одна частина громадян, яка зранку прийшла на сесію, спілкувалася з міським головою, інша чекала результатів під будівлею міськвиконкому. Люди обмінялися думками з приводу почутого та спланували свої подальші дії.